Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 18 квітня. Сьогодні у випуску. У Сумах в напрямку Харкова з'явився блокпост. Обласне управління Міндоходів викрило конвертаційний центр. Писанковий сад у середмісті Сум зростили діти. У Сумах з'явився блокпост. На виїзді з міста в напрямку Харкова його встановили активісти правого сектора та народної самооборони. В цій справі заручилися підтримкою правоохоронців, які і зупиняють машини. Шини, мішки з піском і синьо-жовтий стяг. Перший у Сумах блокпост встановили на дорозі у напрямку неспокійного Харкова. Зупиняють підозрілі машину у пошуках сепаратистів. Щоправда, жодного поки не знайшли. Але головна мета, говорять активісти, інша. Психологічний стан населення, щоб трошки піднятися, щоб вони збадьорилися і бачили, що є небайдужі сумчани, які готові стати на захист і міста, і України загалом. Біля блокпосту – дрова, запаси їжі та води. Вночі на чергування до активістів приїздять працівники ДАІ. Таких постів навколо міста планують звести 6 на усіх виїздах із Сум. Обласне управління Міндоходів викрило конвертаційний центр, що діяв на Сумщині протягом 2 років. Через нього, запевняють податківці, сумські підприємства провели понад 50 мільйонів гривень. Підприємства реального сектору перерахували кошти на рахунки фіктивних фірм, що входили до конвертаційного центру. Гроші йшли нібито на ремонти та маркетингові дослідження. Гроші нал знімалися в одному з авторських банків, при цьому таким чином, щоб не потрапляти до фінмоніторингу, тобто сума менше, ніж 150 тисяч гривень на добу. Організаторами цього конвертаційного центру був ще співробітник податкової міліції, податкової служби. Так би мовити, натхненник був одним з керівників, він входив до керівництва однієї з інспекцій, був звільнений з лав трохи, біля року тому, під час реорганізації служби в міністерство. Колишній керівник інспекції нині дає пояснення. Податківці говорять, що через діяльність конвертаційного центру бюджет недоотримав близько 8 мільйонів гривень. Людська байдужість ледь не коштувала життя 50-річному жителю Глухівського району. На вартових залі чоловікові стало зле. Він впав на землю і почав втрачати свідомість. Люди, що стояли поруч, робили вигляд, що нічого не помічають. На щастя, порятунок прийшов від дільничного інспектора. Глухівчанин Олег ледь стримує хвилювання. Сьогодні він призначив зустріч своєму рятівникові на тому ж самому вокзалі, де ледве не розпрощався із життям. Це так от словами просто не скажеш. Я просто сильно благодарен, дуже навіть. От, що є такі люди у нас, чесно сказати, желательно було б їх побільше. От, неравнодушні такі. Можна сказати, що чоловік на своєму місці. Спасибо большое. Я ж був би мільйон, я б не пожаліла б на які гроші за те, що було. Як виявилось, в чоловіка порушення серцево-судинної системи. Він постійно має вживати пігулки. Але цього разу ліки забув вдома. На вокзалі йому стало зле, з'явилася реальна загроза зупинки серця. Я побачив, що дійсно чоловіку зле, в нього синє підборіддя. І як мені відомо, що у чоловіка максимум 5-7 хвилин для того, щоб йому допомогти. Після чого я почав надавати йому першу медичну допомогу, попросив близьких зателефонувати до швидкої та звільнивши одяг, щоб повітря вільно поступало до легень, почав робити йому розтирання серця. Медики, які приїхали за викликом, констатували, життю чоловіка нічого не загрожує. Людина прийшла до тями, і навіть при огляді він був в нормальному стані, і пацієнта відправили додому. Підійшов тільки працівник міліції. Почаще би і по таких людей нам допомагали і зустрічалися, які рятують життя. Сам дільничий інспектор Ігор Авраменко у своєму вчинку не бачить нічого героїчного. Каже, служба в нього така – людям допомагати. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Сумській області – АТВ. Аграрії Сумщини практично завершили посівну кампанію, адже цього року розпочали її на місяць раніше. Продовольством область буде забезпечена, говорять посадовці. Навіть годуватимуть інші регіони України. Однак суспільно-політична ситуація в країні болісно вдарить по експортному потенціалу Сумщини та ціні на хліб.
Посівна кампанія в області вийшла на фінішну пряму. Комплекс зимових робіт по збереженню зимих дав свої позитивні результати. На сьогодні вже практично завершено посів ранніх зернових на площі 85 тисяч гектарів або 90%. На сьогоднішній день достатньо забезпечені насінням всіх культур для проведення комплексно-польових робіт, забезпечені матеріальними ресурсами. Одна проблема по деяких сьогодні господарствах залишається – це забезпечення паливом. Адже за останній місяць ціна на дизельне паливо, на бензин практично на 40-45% становить вище, чим вона була на початку проведення посівної кампанії. Саме збільшення ціни на дизельне паливо найближчим часом призведе до збільшення ціни на хлібобуличні вироби, прогнозують аграрії Сумщини. Коли чекати перше підвищення, я думаю, все-таки, мабуть, з 1 травня, які зміни в ціни на хліб, вони, мабуть, будуть. Ускладниться ситуація із експортом сільськогосподарської продукції Сумщини, зокрема до Росії. В департаменті кажуть, вже страждають підприємства молочної галузі. Те, що сьогодні розриваються зв'язки з Російською Федерацією, в першу чергу, для нас це вплине на ціну на молоко. Перше. Тому що всі наші підприємства, які закупляють молоко і виробляють з нього продукцію, практично 60% продукції виробляється – це сир, який реалізувався в Російську Федерацію. Буквально вчора є інформація про те, що Казахстан призупиняє отримання нашої сирної продукції. Розповів Володимир Івченко про ситуацію навколо цукрового заводу у селищі Угроїди. На Угроїдському цукровому заводі, ви знаєте, працювали близько 500 чоловік. Це в сезон, хай говоримо, але цукровий завод працював, підготовка цукрового заводу 2 місяці, 2-3 місяці цукровий завод працює, ще місяць, 5 місяців працювали 500 чоловік. На жаль, на сьогоднішній день по цьому цукровому заводу ми бачимо, що ніякої перспективи немає. І те, що говорили, що буде побудовано на цьому місці щось, поки теж це питання не вирішено. На превеликий жаль. Через незатребуваність цукрового буряка на Сумщині 4 господарства, що наважилися його вирощувати, продаватимуть сировину сусіднім областям. Анатолій Кравченко, Ігор Назаренко, Руслан Павлов, АТВ. Діти проти війни. У важкий суспільно-політичний час учні 4-ї музичної школи і студенти СНАУ вирішили підтримати Україну виконанням патріотичних пісень. Саме тому створили хор та заспівали відомі твори вітчизняних і зарубіжних композиторів. Хор студентів СНАУ та учнів музичної школи створили за ініціативи самих дітей. У такий спосіб юні українці вирішили висловити свою громадянську позицію. Я навіть сама не чекала, що діти будуть з такою чітко вираженою громадянською позицією. Вони настільки це висловлювали весь час, ви розумієте, приходячи на кожен урок, вони перед уроком весь час про це казали. Для нас музика є формою висловлювання своєї думки. Піаністи, скрипалі, гітаристи, солісти виконували твори вітчизняних і зарубіжних композиторів. Народні пісні чергували з класикою. Цим хотіли показати. Шанують культурне надбання усього світу, але понад усе люблять рідний край і власні традиції. Український язик – це дуже замечательний язик, і ми хочемо показати, що наші традиції краще інших. І нам вони дуже подобаються. Після кожного виступу виконавці розповідали про батьківщину, бажали їй миру та процвітання, а ще ділилися власними думками щодо напруженої ситуації в державі. Долучилися до дітей їхні батьки. Наш папа – воєнослужащий, і він служив в російській армії. Зараз він живе тут, і тому він не візьме в руки оружие, він, наоборот, буде захищати цю землю, тому що це наша родина. Тут його сім'я, ми за мир, і вся Україна. Всі мої сусіди, все оточення і сама Біблія, Слово Боже, говорить: не убий. Глядачі зізнаються, їх вразила щирість та небайдужість юних музикантів, а ще душевне виконання відомих творів. Ми благодаримо 4-ю музикальну школу за
такое проявление своей гражданской позиции. Мы тоже против войны, мы за мир, и что только в наших силах, мы готовы бороться за свободу. Концерт оставил очень хорошие, яркие впечатления. Огромное спасибо деткам, которые занимаются. Мы прекрасно знаем, какой труд они влаживают в эту работу. Поэтому, вы знаете, очень понравился концерт. Мы под впечатлением, мы очень довольны. Виконавці теж задоволені своїм виступом, адже зуміли донести до сумчан свій головний меседж. Ми за мир! Ярослава Тюбка, Сергій Митенко, АТВ. Відзначити Великдень разом малечу вже традиційно запросив розважальний центр «Місто розваг». Пацієнти гематологічного відділення обласної лікарні, вихованці центру соціально-психологічної реабілітації, спеціалізованих закладів з нетерпінням чекали на цю зустріч. Бо крім розваги смаколиків, дитячому центрі дарують радість і любов. Тут їх називають не інакше, як наші друзі. Пам'ятають, чекають і готуються. Малеча завжди в перечутті чогось казкового і феєричного. І вже з самого початку знають, буде супер. Тут весело і можна пообщатися з друзями. І що можна покататися на атракціонах з друзями. Дуже весело тут. Тому набираються сил за столами на частуванні і вже готові до розваг на всі лади. А тут ще й на підмогу волонтери, студенти, медики СОМДУ. І українці, і іноземці. Запалюють малечу своєю емоційністю і в момент перестають бути дорослими. Все заради дитячого піднесення. Тут допомагають дітям, щоб вони відчували любов взагалі. За святкуванням спостерігають батьки і вихователі. І хоч самим в гамір, зізнаються, бачити дітей щасливими – верх задоволення. В цей момент, наче і хвороби відступають, і смуток ніби сторонній. Валентина Владимирівна, спасибо, нас часто приглашає. Ми дуже довольні, тому що ми нікуди не ходимо, кроме неї. Вона нас почала навідувати з першого дня. Як ми тільки попали, у нас Андрій вже був в тяжкому стані. І вона до нас приходила з перших днів, приходила і допомагала нам. Спасибо. А потім сюди приглашають, що дивує, що вони стають розкуті. Навіть іноді не очікуєш від дітей, які тихенькі, сором'язливі у нас в центрі. А сюди ми приїжджаємо і виявляється, що вони дуже веселі, дуже компанійські, дружні діти. І ми дуже вдячні, що не забувають про наших дітей. Це дуже підтримує, тому що всі знаходяться дійсно в доволі тяжкому стресі. Це сказується, звісно, на дітях. А такі мероприятия, вони допомагають успокоїтися, порадуватися і дійсно насладитися життям. Це дуже приємно, це дуже важливо. Директор дитячого центру «Місто розваг» Валентина Маркевич говорить, так же в них повелося. Немає чужої біди, чужих проблем. Тим більше, якщо йдеться про дітей. Підтримати, допомогти і подарувати радість. Це важливо. Отойти от болезней, от проблем, от тех накопившихся сложностей, которые есть у нас. И я думаю, что каждый сегодня почувствовал. Вплоть от волонтеров до маленьких детей. Сегодня все почувствовали, какой шикарный есть праздник. І на Великдень, провівши цілий день разом, малечі, як завжди сказали, до швидкого побачення. Леся Мусіяченко, Сергій Митенко, АТВ. Великодні кулічі, усмішки та подарунки. В обласному центрі реабілітації благодійники влаштували свято для дітей з особливими потребами. Адже такі заходи для малечі – справжня арт-терапія. У Центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів до кожного свята влаштовують дійство. Новий рік, Різдво, Великдень та навіть свято шоколаду. Тут завжди є чим порадувати малечу. Колектив ізобретательний, і тому тут ще дополнительні праздники. Так заботяться о наших дітках. Центру реабілітації вже понад два десятиліття. Основна мета його діяльності – адаптація дітей з особливими потребами до життя в суспільстві. Мы преследуем прежде всего цель – это социализация детей наших, которые посещают наш центр, в общество, показать нашему обществу, что есть такие детки, которые нуждаются в внимании. Масаж, басейн, лікувальна фізкультура, гурткова робота – далеко не повний перелік напрямів роботи центру. Тут добре знається на арт-терапії, тому в пошані веселі конкурси, ігри, розваги. Усе, що піднімає настрій і налаштовує на позитивний лад. Дети радуются, что они тоже ощущают этот светлый праздник, причем мы все христиане, должны воспитывать детей с точки зрения христианства и морали. Да? Обязательно поддерживаем, приезжаем, помогаем где-то там и поубирать территорию, и краски помогаем там привозить, не только сами подарки, а какие-то еще в хозяйстве, которые могут пригодиться, принадлежности. Діти, у свою чергу, дарують благодійникам писанкове дерево.
як символ весни, оновлення і віри у світле, здорове майбутнє. Ярослава Тюбка, Сергій Матенко, АТВ. У сквері Шевченка не одне дерево, а цілий писанковий сквер. Прикрасити його взялися сумські школярі та учні художніх шкіл. Що з цього вийшло, дивіться далі. Тут панує особлива святкова атмосфера. Цей куточок у середмісті Сум схожий на садок біля хати. От тільки замість соковитих яблук на деревах писанки. И нам было очень интересно и увлекательно разрисовывать их. Мы старались сделать их лучше, красивее, красочнее. Украшаем парк писанками. Вот такой делаем писанковый рай. Головний символ Великодня можна зустріти у сквері на кожному кроці. Ми бачимо писанку з зіркою, вона є символом сонця, символізує тепло, добробут. Ось ми з вами бачимо писанку, на якої намальовані квіти. Квіти малюють тим жінкам, які хочуть дуже дітей, бо в квітці є душі. А також квітка є елементом дерева життя. Політ дитячої фантазії не обмежився лише писанками. Паперові, скляні, з бісеру або навіть макаронів. У виробах учнів усе розмаїття матеріалів і фарб. Кожен сувенір – справжній витвір мистецтва. Цей шар дуже необычний. Він зроблений з тканевої бумаги. Над ним дуже довго працювали, украшали. Цей шар символізує наш міст, і він розцвітає, як цвіти. Я зробила цю роботу як з любов'ю, тому що було таке настроєння хороше, і захотілося створити щось інтересне, таке необычне. Хендмейд від юних митців глядачам до смаку. Ой, Боже, супер. Дітки умнички. Красота. Ще такі таланти. Діти талантливі. Саме талантливі у нас. Молодці. Патріоти. І рисунки чудесні, і писанки волшебні, украшення замечательні. Собственно, город получил ще один, скажімо так, нетривіальний і дуже оригінальний праздник. І дай Бог, щоб він повторявся кожен рік. Важно писать писанки для того, чтобы действительно мы приобщались к истокам народа, чтобы мы миру, добру, любви учились. Ви знаєте, дуже приємно приймати в цьому участь, дивитися на обличчя дітей, які сьогодні радіють. І також напередодні свята Великого Воскресіння Христового. Хочу поздоровити всіх сумчан зі святом. Хочу їм побажати всього самого найкращого, головне здоров'я. Я думаю, що в нашому житті повинно все бути красивим, так як сьогодні це сонце, як оцей писанковий сад. Куточок, де оживають символи української культури та етносу. Відпочити у писанковому сквері сумчани зможуть впродовж усіх великодніх свят. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті каналу www.patrina.tv.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди та гороскоп. Побачимось на АТВ.